«Мы в Каннах 72». Сильвестр Сталлоне – американський актор і герой культових бойовиків, на рахунку якого більше ніж 50 фільмів. Зокрема, 6 про боксера Рокі і 4 про безстрашного солдата Рембо, які зробили його кумиром не одного покоління. Він тричі номінувався на «Оскар», має «Золотий глобус» і ще він рекордсмен у номінаціях на «Золоту малину». Цьогоріч у Каннах нестримний Сталлоне презентував новий фільм про ветерана війни у В'єтнамі Джона Рембо «Рембо 5». Та мало хто знає, що існує інший Слай, який вважає себе більше художником, аніж актором. Цей Сталлоне протягом 50 років малює абстрактні картини олією, виставляє та досить вдало продає їх. Під накачаними м'язами живе ніжна та творча душа.